Я майже доробив свій власний кемпер. Під минулим відео ви багато питали, з яких матеріалів зведена конструкція. Відповідаю, кажу відразу, з гівна і палок. Або майже так. За основу був взяти причіп, який вже є у наявності. Перед тим, як почати конструювати кемпер, перевірив, що валяється по кутках у сараях та горищі. На цьому етапі зрозумів, що наявність або відсутність матеріалів само собою вирішила приблизний напрямок розвитку конструкції. Було в наявності 10 листів ОСБ, так і вирішив робити з нього. Під ОСБ зробив каркас з досок, який знайшов на горищі, та розпустив на брус. Підлогу утеплив залишками пінополістиролу після утеплення гаражу. Тут вже зрозумів, що з наявного після зведення каркасу залишилися лише ОСБ та радянське ДСП, добре хоч нове. Накинув приблизний список та почалося. Саморізи, герметик, мінвата, замок на двері, оргскло на вікно, проводка, фарба, ґрунтовка, валики і так далі. Так, поступово працюючи лише по вечорах, за місяць створив ось це. Переніс номерний знак, зробив лебідку, купив та зафіксував опорну ніжку, утеплив, кинув проводку, зашив ДСП, постелив линолеум, встановив та зафіксував дизельну автономку. І почалися перші тести. Цікаво, яка вийшла собівартість? Підпишись та постав лайк. Все у наступних відео.